нас сьогодні Оля Полякова в гостях. З днем народження, Оля! Ми сьогодні святкуємо мій день народження з моєю улюбленою, прекрасною радіостанцією Люкс ФМ. І у вас є можливість мене поздоровити особисто. Так. Яким чином? Ми сьогодні не просто приймаю я подарунки, а ми їх збираємо на 53-ю медичну роту для закупівлі вантажного автомобіля. Давай пояснимо, що цей вантажний автомобіль робить. Значить, цей вантажний автомобіль, він може перевозити як дороге медичне обладнання для наших хлопців на передку, також кров може перевозити, і це дуже важливий автомобіль. Він з холодильником. Він з холодильником, так. І це дуже важливо. Загальний збір у нас 1,5 мільйона, вже багато-багато зібрано, і все завдяки вам, людям, які вітають Олю з днем народження таким чином. А ще, дивіться, якщо ви донатите 300 і більше гривень, ви ще стаєте учасником розіграшу 5 пар квитків на концерт на 26 жовтня у Палаці спорту у Києві. І ще у вас буде можливість не просто прийти на концерт, а ще й зустрітися з Олею. Так, за лаштунками ви можете пройти і сфотографуватися, познайомитися зі мною. Тому, будь ласка, донайте, давайте зробимо це прекрасне діло разом. Кльово. Оль, у нас є аудіоповідомлення, тільки що прийшло. Та від що? Одного твого друга. Так. Звати його Макс Барських. Ву-ху! Давайте послухаємо, що Макс Барських. Тобі на X2 і чи нормально? Ти слухаєш? Нормально, давайте послухаємо. Давайте. Чи... Макс Барських, слухаємо? Слухаємо. Да. Погнали. Повні зали людей. Щоб у тебе в житті завжди було натхнення. Кожного дня ти повідалася, відчувала себе щасливою. Дякую. Дякую, Максе! Клас, дорогенькі мої, хочу ще нагадати про те, що якщо ви хочете мене поздоровити, у мене в сторіс і в сторіс Люкс ФМ є банка, на яку ви можете пересилати свої донати і поздоровляти мене з днем народження. Дуже-дуже вам вдячна. Ну і ще нагадаю, що сьогодні у Олі вийшов альбом, україномовний альбом золотих хітів. І от одна з пісень з цього альбому «Чарівні очі». До речі, одна з моїх улюблених. І це не тому, що ти мені зботила, а реально моя одна з улюблених пісень. Це прекрасно, давайте її увімкнемо, і я буду співати. Включаємо, погнали. Знову живий ефір. А як же? Живий я сьогодні звук. Всі пісні буду співати вам наживо. Можна гучніше трішки? Погляд твій мене зачарував, мрію ти мені подарував. Хочу я сценарій твоїх серій. Погляд твій заполоняє світ. Голосніше. Тобі? Є він немов магнітут. Там до серця відкриває двері. Незалежні ми від старих паролів, в очах твоїх лабіринти долі, пропускаємо драматичні ролі. Всі разом. Чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі. Ми такі різні, та це неважливо. Сьогодні з тобою я буду щаслива. Чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі. Ми такі різні, та це неважливо. Сьогодні з тобою щаслива. Хочеш ти мене тихенько вкрасти, хочу плакати лише від щастя. Так, напевно, захотіли зорі. О, я з тобою поділилась з нами. Я і ти. Це інший якийсь текст. Чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі.
І ми такі різні, та це неможливо. Сьогодні з тобою я був всі разом. Чарі, чарівні, чарівні ночі, ночі. Та навіть проблемно до річної ночі. І ми такі різні, та це неможливо. Сьогодні з тобою я буду щаслива. Ручки всі! Друзі, ще раз хочу нагадати вам, що можна сьогодні привітати Олю Полякову завдяки банці, яка розміщена у неї сторіс Радіо Люкс ФМ в інстаграмі. І збираємо для 53-ї медичної роботи. Чарівні, чарівні, чаруючі очі замалюють на... А ти на концерті іншу так співаєш, так? Сьогодні з тобою я буду щаслива. Так, друзі, зараз нам треба трошки заробити грошей, а тому буде коротка реклама і продовжимо ранкову шоу зарядки на Люкс ФМ. Спорт підтримує тебе.